Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У Тернополі провели перерахунок платіжок за тепло та гарячу воду за жовтень, листопад та грудень. Про це сьогодні повідомив заступник директора комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів. За його словами, це пов'язано зі зниженням ціни на газ для виробництва теплової енергії. За результатами жовтня, листопада і грудня місяця, з початку опалювального сезону, зробили перерахунок всім споживачам, які отримували послуги від нашого підприємства. За три місяці це в середньому вийшло 20%, 20,1% по централізованому опаленню, тобто менше споживачі заплатили. І по гарячій воді це 16,5%. Всі наші споживачі отримали платіжки. Від нас рахунки, верніше, отримали. І в рахунках там видно суму перерахунку за кожний місяць. Якщо говорити про абсолютні цифри, то однокімнатна квартира десь виходить в середньому мінус 500 гривень, двокімнатна – мінус 750 гривень за ці три місяці, і трьохкімнатна – це десь мінус 900 гривень. Це абсолютні такі цифри середні. Більше про це дивіться в наступному випуску новин. На Чортківщині тимчасово призупинили навчальний процес у загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладах району та міста. Таке рішення сьогодні прийняли на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Чортківської райдержадміністрації та міськради. Про це повідомив заступник голови райдержадміністрації Іван Заболотний. Це зробили через те, що в районі зросла кількість хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Навчання призупинили з 22 до 27 січня, каже Іван Заболотний. Сьогодні у Великому Глибочку Тернопільського району відзначатимуть 75-ту річницю штурму сотні УПА «Бурлаки» окупаційних радянських установ у цьому населеному пункті. Історична ретроспектива штурму райцентру розпочнеться о 14-й годині в місцевому будинку культури. Також відвідувачам представлять документи та матеріали, присвячені подіям 21 січня 1945 року, розповів новинам виконуючий обов'язки директора Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Євген Філь. 21 січня 1945 році сотня УПА напала на райцентр. Завдання сотні УПА було захопити державні установи, ліквідувати їх і ліквідувати списки людей, які мали висилатися на Сибір або арештовуватись, а також при можливості звільнити в'язнів, які утримувалися в тюрмах. По-перше, завдання було показати, що УПА жива, національно визвольний рух бореться. В сільському клубі відбудеться урочиста академія, приурочена тому заходу. Із січня по листопад у 1945 році збройне підпілля об'єднання українських націоналістів і відділи Української повстанської армії штурмували окупаційні радянські установи в 9 районах Тернопільської області, розповів Євген Філь. Більше про це дивіться о 17-й годині. В обласному архіві відкрили виставку до Дня Соборності України «Незалежність. Крути з лука». Експозиція складається з чотирьох розділів. Це документи, які висвітлюють події Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, свідчення бою під Крутами та публікації спогадів учасників подій, розповіла новинам заступниця начальника відділу інформації та використання документів обласного архіву Ольга Дешлюк. У розділі це документи, що стосуються Західноукраїнської Народної Республіки. Тут найцікавіше це є списки учасників, які були людей, які були учасниками Української Галицької армії, українських військових формувань 18-20 років. Зокрема, це були жителі не Тернополя і нашої Тернопільської, бувші жителі Тернополя і Тернопільської нашої області. Сучасні ці списки так вони ж є. У нас є дуже багато таких списків, але ми виставили тільки такий один, що стосується суду міста Тернополя. Також з нагоди 101-ї річниці злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки 12 учасників молодіжного театру «Покликання» показали благодійну виставу «Про бій під Крутами» Вероніка. У ньому інтересні строчки. Час я їх прочту. Та ніщо у цьому світі не вартує такої жертви, як життя. Він сказав, він був дуже хороший.
нашої зміни попала у розпит для нашої країни. Та хто ж тебе відпустить? День Соборності відзначають щороку, 22 січня, в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в 1919 році. Указ про День Соборності України президент України підписав 21 січня 1999 року. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17 годині.